Всім привіт! Сьогодні у нас знову на огляді пружинно-поршнєва гвинтівка від турецького бренду Optima. Сьогодні ми розглянемо бюджетну модельку, яка називається Striker Edge. Ці гвинтівки виготовляються на всесвітньо відомому заводі Hatsan в Туреччині і наразі представлені в двох варіантах комплектації. Зі звичайною витою пружиною і, відповідно, з газовою пружиною також. Вартість такої гвинтівочки зі звичайною витою пружиною складає 5200 гривень. Версія з газовою пружиною коштує близько 6500 гривень. За ці гроші турки зробили пневматичну гвинтівку з енергетикою 25 джоулів при масі всього 3 кілограма. При цьому вона ще й досить збалансована у них вийшла. Таким чином. Загальна довжина гвинтівка сягає 110 см, при довжині ствола 42 см. Ця гвинтівка багато в чому подібна до успішної моделі Striker 1000S. Тут такий самий полімерний надульник, аналогічний спусковий механізм, який тут, до речі, регульований. У нього досить довгий такий хід пускового гачка. Але при цьому зусилля спрацювання можна тут налаштувати, що досить приємно. Також напівавтоматичний запобіжник, який вмикається кожного разу, коли ми взводимо пружину всередині компресора цієї гвинтівки. Запобіжник подібного типу присутній практично на всіх пневматичних гвинтівках турецького бренду Optima або Hatsan. В певній мірі він підвищує безпеку користування цією зброєю. Прицільні пристрої тут відкритого типу, тут стандартний цілик, який регулюється за висотою і за горизонтом. Він має числові значення, що дещо спрощує пристрілку цієї гвинтівки і внесення поправки в разі чого. Цілик та мушка мають оптоволоконні вставки, що дозволяє більш комфортно стріляти в умовах сутінок або навскидку. Мушка тут не регулюється, але вона захищена таким досить суттєвим полімерним намушником. Такого відкритого механічного прицілу цілком достатньо для фан-шутінгу, тобто розважальної стрільби, або стрільби навчальної. Але для того, щоб розкрити повністю потенціал цієї гвинтівки, потрібно все-таки буде встановлювати оптичний приціл. Для цього тут передбачено стандартну базу кріплення типу ластівчин-хвіст шириною 11 мм і сталевий стопор, для того, щоб приціл не совався вздовж бази під час стрільби. Установка оптики не викликає жодних якихось складнощів, але варто пам'ятати, що оптичний приціл, який ви хочете поставити на цю гвинтівку, має бути спеціально підготовленим для стрільби саме з пружинно-поршньової пневматики. Уточніть обов'язково цей момент під час вибору оптичного прицілу. Енергетика в 25 джоулів не є якоюсь надмірно руйнівною в плані там ресурсу оптичного прицілу, але все рівно приділяйте цьому увагу, нормально затискайте всі гвинти і тоді у вас все вийде. Також не забувайте, що поставивши оптичний приціл, ви не досягнете нормального результату на мішені, якщо будете стріляти дешевими кулями. Для того, щоб досягти максимально можливий результат, вам потрібно буде використовувати нормальні якісні кулі чеського або німецького виробництва. За нашими чисельними тестами найкращі результати показують кулі Exact Heavy чеського виробництва і кулі типу Барракуда від німецького виробника Handler Natterman. Навіть на турецьких гвинтівках вони летять дуже точно і здатні порадувати власника такої зброї приємним результатом на мішені. Потужність такої зброї 25 джоулів, вона є відчутно меншою, ніж в старших братах від бренду Optima, там в 125-х, 30-х, 135-х моделях. Але при цьому ця гвинтівка не має такої відчутної віддачі, тобто з неї можна стріляти підліткам, тендітним дівчатам, якогось сильного імпульсу в плече тут не буде. Також така віддача і така енергетика дозволяє все-таки досягти кращих результатів на мішені. Тобто енергетика не є надмірною і стріляти з мішка або з рук з такої зброї на купність є загалом більш результативнішим, ніж на гвинтівка класу Super Magnum. Гвинтівку цю, як ви помітили, покладено в оригінальне пластикове ложе з таким скелетизованим прикладом, з двосторонньою щукою типу Монте-Карло, полімерним, досить м'яким потиличником. При цьому тут також не забули зробити насічки в місцях утримання зброї. Цівка досить зручна саме для стрільби навскидку, для стрільби стоячи, сидячи. І загалом ергономіка і масогабаритні характеристики саме цієї моделі дозволяють успішно стріляти не тільки там сидячи з мішка в такому досить стабільному положенні, а й загалом з рук також можна буде досить зручно з неї кудись мішеньку понавалювати. В цьому плані вона є досить гнучкою, досить універсальною і в плані зручності стрільби з різних положень саме в цій моделі все, на мою думку, все добре. Ну і плавно підходимо до висновку. Отже, що варто розуміти? З мого досвіду ця гвинтівка представляє такий, так би мовити, збалансований варіант, який буде цікавий, в першу чергу, для новачків, які хочуть гвинтівку універсальну, яка буде зручна при стрільбі з рук, при стрільбі з різних положень, яка дозволятиме поставити оптичний приціл і при цьому буде не надмірною в плані там енергетики, яка дозволятиме досягати адекватних результатів на мішені, але все рівно в якості
спортивної зброї, її розглядати не варто. Для участі в спортивних змаганнях її буде трошки маловато. На цьому, мабуть, і все. Дякуємо за перегляд, дякуємо за поставлений лайк. Сподіваюся, відео буде вам цікавим і корисним. До зустрічі!